За добу в зоні операції об'єднаних сил на Донбасі загинуло 4 українських військових, 8 зазнали поранень. Цих втрат наші захисники зазнали під час бою, який зав'язався близько 6 ранку 23 серпня. Під прикриттям артилерії та мінометного вогню противник наблизився до передових позицій однієї з механізованих бригад у районі населеного пункту Кримське та спробував захопити спостережні пости вздовж Бахмутської траси. Командування бригади для відсічі нападу застосувало резерви та відповіло вогневим ураженням, унаслідок чого атака противника була відбита. Втрати противника уточнюються. Загалом за добу зафіксовано 36 обстрілів на всіх напрямках. У 6 випадках окупанти вели вогонь із мінометів та артилерії. Запрошуємо президента України Петра Порошенка підняти державний прапор України. В Україні святкують День державного прапора. По всій країні пройшли урочисті церемонії підняття символу держави. Участь в одному з цих заходів взяв і президент України Петро Порошенко під час візиту до Дніпра. Разом з ним в урочистостях взяли участь ветерани бойових дій та чинні військовослужбовці. Президент звернувся до присутніх на церемонії та наголосив, що десятки тисяч жителів Дніпра та області стали на захист вітчизни у лавах Збройних сил, Нацгвардії, а спочатку і добровольчих батальйонів. У своєму зверненні Петро Порошенко вибачився за те, що операція Збройних сил України не тривала стільки, скільки він обіцяв. Понад 4 роки тому я заявив, що АТО триватиме години, а не місяці. І тепер вже не так важливо, в якому контексті ті слова були сказані. Неважлива і образність цієї заяви. Люди сприйняли її як можливість завершити війну дуже і дуже швидко. І я шкодую, що породив завищені очікування. І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справдилася. І прошу за це вибачення. Це для мене дуже серйозний урок обережного і відповідального ставлення до своїх слів і до своїх обіцянок. Азійські й африканські мігранти, які застрягли в Боснії, скаржаться, що хорватська прикордонна поліція їх б'є. Біженці намагаються нелегально перейти кордон, щоб дістатися до Західної Європи. Їх ловлять і повертають на боснійську землю. Махамати з Гази сподіваються потрапити в Італію. Там живуть дружина й донька. Вот что делает хорватская полиция, когда видит арабов или мусульман. Посмотрите, что они сделали со мной. Вот здесь, здесь и здесь. Смотрите. Цей мігрант не хоче називати ім'я і показувати обличчя. Його також спіймали хорватські поліцейські. Я знал, что они начнут бить, и положил руки на голову. Но полицейский потребовал отдать сумку. Она висела у меня на шее, и я ее держал. Тогда один полицейский схватил меня за руку, другой за одежду, и они начали бить меня по голове, спине и по рукам. Як свідоцтво про насильство, також показують розбиті телефони. Кажуть, і це справа рук хорватських правоохоронців. Влада Хорватії всі звинувачення в насильстві відкидає і заявляє, що прикордонники діють відповідно до норм міжнародного права. Раніше мігранти добиралися до західних країн ЄС за маршрутом Греція, Македонія, Сербія, Хорватія. Але цей маршрут офіційно закрився у 2016 році. Тепер біженці йдуть через Албанію, Чорногорію, Боснію і Герцеговину. З початку року на боснійську територію потрапили 11 тисяч мігрантів. 60% нелегально перебралися в Хорватію. У Боснії залишається ще приблизно 5 тисяч біженців. Вони живуть у наметах і покинутих будівлях поруч із містами Велика Кладуша і Бихач. Я сам можу речі, наче, да. З кожним днем мігранти будуть все більше нервничати і шукати способи пересечь границю, щоб відправитися в другі країни. Надо лучше координировать нашу работу с ними, чтобы предотвратить проблемы и ситуации, когда они провоцируют полицию на применение силы. За даними влади, у Боснії перебувають біженці з Афганістану, Ірану, Сирії та Пакистану.
Жителі індійського штату Керала постраждали від повеней, поступово повертаються до своїх домівок. Але багатьом повертатися нікуди. Це популярне в туристів місто Мунар у горах. Воно постраждало не тільки від повеней, а ще й від сувів. Все перевернулось вверх дном. Ни один наш дом. 5-6 домов полностью разрушены. Мы не смогли забрать ничего. Для нас это сильный удар. Грязная вода нахлынула, сломала стену. Це стихійне лихо стало для штату найсильнішим за останні 100 років. Повені забрали життя приблизно 400 осіб. Зруйновано десятки тисяч будинків. Знесені мости, пошкоджено дороги. Близько 1 300 000 жителів штату туляться в тимчасових таборах. Влада штату каже, що вода відступає, і рятувальні операції добігають кінця. Мы на заключительных этапах. Спасатели уже готовятся уходить. Мы видели, что свою работу они сделали превосходно. Жители Кералы на себе испытали их доброту. Лихо викликали мусонні дощі, які йдуть в Індії з травня по вересень. За оцінками влади, на відновлення Кералі потрібно понад 100 мільярдів рупій. Це 1 мільярд 400 мільйонів доларів США. Президент Тайваню Цай Інвень звинуватила комуністичну владу Китаю у спробі вплинути на політику острова. Свою заяву вона зробила після того, як Сальвадор розірвав дипломатичні відносини з частково визнаною державою. За словами Цай Інвень, Пекін використовує так звану доларову дипломатію, переманюючи союзників Тайваню обіцянками про інвестиції. Цель давления Китая на Тайвань состоит в том, чтобы подорвать наш дух, а также политическую ситуацию в стране в преддверии выборов. Правительство тщательно проработает ответ. Поскольку тайваньский народ выбрал путь защиты суверенитета и принципов демократии, мы должны смело противостоять всем вызовам. Про розрив дипломатичних відносин Сальвадор оголосив 20 серпня. Президент-соціаліст Санчес Сарен сказав, що замість Тайваню його країна буде налагоджувати співпрацю з Китаєм. Сальвадор став третьою латиноамериканською країною, які за останні 2 роки відмовилися від зв'язків з Тайбеєм. Головним аргументом стали перспективи інвестицій та економічного розвитку. Ми повинні бути готові до того, що подобні інциденти в майбутньому не прекратяться. Особливо перед виборами будуть постійні попытки оказати давлення на Тайвань. Тим часом Держдепартамент США оголосив, що глибоко розчарований рішенням Сальвадора і що Вашингтон у відповідь також переглянув свої відносини з цією латиноамериканською країною. Тайвань або Китайська республіка – частково визнана держава, уряд якої раніше контролював Китай. У середині минулого століття партія Гоміндан і її прихильники втекли на Тайвань і найближчі острови після поразки в громадянській війні з комуністичною партією. Пекін стверджує, що Тайвань – його бунтівна провінція. Зростання промислового виробництва в Україні в липні становило майже 3%, якщо порівнювати з липнем минулого року. У червні промвиробництво виросло більш ніж на 2%. Про це повідомляє Державна служба статистики. За підсумками 7 місяців поточного року промвиробництво виросло майже на 2,5% проти аналогічних торішніх показників. Зокрема, у добувній промисловості чи розробленні кар'єрів зростання виробництва становило 2%, у переробній – майже 2,5%, у постачанні електроенергії та газу – 4%. Міністерство фінансів вважає сприятливою зовнішню кон'юнктуру для випуску єврооблігацій у національній валюті. Про це йдеться в стратегії управління державним боргом на 2018-2020 роки. Мінфін очікує, що випуск таких бондів дозволить оптимізувати структуру держборгу з погляду валютного ризику, а також може продовжити середній термін погашення боргу і зменшити вартість його обслуговування. У міністерстві додали, що випуск гривневих єврооблігацій необхідний як альтернативне джерело фінансування. Крім цього, у відомстві розповіли, що очікують скорочення прямого державного боргу України до 52% ВВП до кінця 2019 року і до 49% ВВП до кінця 2021 року. Уряд Німеччини створить спеціальну програму допомоги обсягом 340 мільйонів євро. Гроші виділять фермерам, які зазнають величезних збитків через небувалу посуху. За словами міністра сільського господарства країни, програма буде складатися із федеральної допомоги в розмірі 150-170 мільйонів, а також додаткових коштів, які виділить влада земель.
Вы все долго ждали, пока я объявлю эту ситуацию природным бедствием общенационального масштаба. Но в этом нельзя было полагаться на интуицию или субъективные прогнозы. Это означало бы, что правительство будет помогать финансово вдобавок к помощи от немецких земель, а это деньги налогоплательщиков. Профспілки вимагають оголосити режим надзвичайного стану. Вони також хочуть, щоб влада виділила фермерам близько 1 мільярда євро допомоги. Наше требование – объявить чрезвычайную ситуацию, чтобы фермы, которые могут подтвердить более 30% потерь, получили финансовую помощь. Наразі під загрозою закриття в Німеччині перебуває приблизно 10 тисяч фермерських господарств, тобто кожна 25-та. Первый покос был в два раза меньше нормы. Во второй покос травы мы не получили. Теперь мы кормим коров тем, что запасли на зиму. К счастью, мне удалось купить сено у соседей. Его я использую зимой. Но сено стоит на 20-30% дороже, чем в прошлом году. Щоб отримати допомогу, ферма повинна довести, що її збитки перевищують 30% від прибутку. Археологічний комплекс Чавінде у Антару, Перу, відкрив вченим нові таємниці. Команда місцевих і американських дослідників знайшла під руїнами давнього храму три підземних галереї. Они были закрыты, возможно, со времен чавинской культуры и находились в таком состоянии более 2000 летий. Чавінде у Антар був релігійним центром чавінської цивілізації. Головні споруди тут – старий і новий храм. У сезон дощів їх часто затоплювало, тому під храмом чавінці побудували дренажну систему. Її частину і виявили археологи. Они использовали эту дренажную систему, и она пока не изучена. Подземная галерея очень хорошо сохранилась, поэтому здесь можно проводить исследования. Вчені також знайшли керамічні вироби, інструменти та неушкоджену могилу з людськими рештками. В третьей галерее мы нашли кости не менее 3 человек. Среди них останки ребенка и молодого мужчины, которому было 20 или 30 лет. Знахідка показала, що в Чавінде-Уантар більше системи підземних галерей, ніж передбачалося раніше. Вченим відомі поки 35. Вони були побудовані в різний час. Археологи вважають, що під руїнами ховаються ще десятки ходів. Культура Чавін існувала з 900 по 200 роки до нашої ери. Представники цієї цивілізації будували храми, створювали керамічні та ювелірні вироби, приручали дику худобу і займалися сільським господарством. Прогулятися вночі по термах Каракали знову пропонують в італійській столиці. Ці величні руїни висотою 37 метрів вважаються одним із чудес Риму. Лазні побудували при династії Северів у 200-х роках нашої ери. Ми вирішили знову приглашати посетителей по вечорам 2 рази в неділю. Маршрут проходить над землею через весь комплекс, затем пролягає в підземний тунель і храм Мітри. Його відкрили спеціально по цьому случаю. Там екскурсія завершається. За одну ніч терми можуть відвідати не більше, ніж 30 гостей. Їх проводять по залах лазневого корпусу, через роздягальні, парну, фригідарій і басейн. Очень интересное место, оно просто огромное. Я под большим впечатлением. Замечательно. Я впервые здесь, да еще и ночью. Потрясающе. Давні римляни приходили в терми кожен день, і вхід був відкритий для людей усіх верств. Здесь можно было смыть грязь с тела и интересно провести время. Рядом была библиотека и сады для прогулок. Там беседовали или обсуждали дела. Терми Каракали займали площу в 11 гектарів. Будинки були облицьовані мармуром, а всередині – прикрашені мозаїкою. Вода надходила з акведука Марція. На території також був стадіон і спортивна школа для хлопчиків. Терми закрилися в 6 столітті під час облоги Риму остготами. Через 3 століття стародавні будівлі частково зруйнував землетрус. Вечірні екскурсії в термах Каракали будуть проходити до 2 жовтня.